Так, все, тоді далі поїхали. Значить, теорема 123, нехай у нас є у підпросторі Євклідового простору є і довільний вектор x з простору є. Значить, тоді відстань між вектором x і підпростором u, це якраз і буде норма ортогональної складової або довжина цієї складової. Причому єдиним найближчим до x вектором з підпростору u є проекція вектора x на підпростір u. Так, доведення. Доведення. Тут доведення розписано достатньо детально, тому ми можемо поговорити. І так, ми беремо довільний вектор u з підпростору u і шукаємо відстань r ро від x до підпростору u. Значить, за означенням це норма різниці x мінус u. Тепер вектор x ми розписуємо. Вектор x ми розписуємо як ортогональна складова плюс проекція вектора x на підпростір u. І проекцію вектора x на підпростір u мінус вектор u. Значить, це у нас вектор, який належить до підпростору u. Тепер далі. Оскільки ортогональна складова, вона ортогональна до кожного з векторів з підпростору u, то тоді у нас виконується теорема Піфагора. Так? Значить, довжина оцієї суми, норма цієї суми дорівнює корню квадратному, суми квадратів норм. Отже, бачимо, це зрозуміло, так? І тоді, що ми бачимо? Тоді ми можемо оцей другий доданок, квадрат норми різниці між проекцією і довільним вектором u, просто відкинути. Тоді ваша оця сума буде не менше, вочевидь, як корінь квадратний з квадрата норми ортогональної складової вектора x, а це якраз і буде відстань між вектором x і проекцією вектора x на підпростір u. Значить, менше за це, вочевидь, бути не може. Менше за це, вочевидь, бути не може. А для конкретно вектора u, який дорівнює проекція x мінус u, це досягається у вас рівність. Тобто теорема доведена повністю. Так, по цьому у вас є питання? Задавайте. Ні, питань немає. Питань немає. Добре. Вибачте, а можна запитати? Да, питайте. Ви будете записувати ці лекції все-таки на YouTube, так? Якщо ви сьогодні були зранку в Телеграмі, то я вже написав, що ті дві лекції вже викладені, що вчора і позавчора були, вони вже на Ютубі. Добре, дякую. Вони вже є. І так, поїхали. Теорема 124. Значить, нехай F1 і так далі, FK – довільний базис під простору U Евклідового простору є. Тоді для довільного x з є, вибачте, відстань від вектора x до підпростору u, це є корінь квадратний з частки визначників грама для системи векторів, які утворюють базис, плюс вектор x, і просто визначника матриці грама системи базису під простору u. Доведення. Так, доведення теж тут ми можемо обговорити. І так, якщо вектор x належить до підпростору u, то, вочевидь, ми маємо, що відстань від вектора x до підпростору u дорівнює нулю. Це, сподіваюся, всім зрозуміло. І визначник матриці грама дорівнює нулю. Чому визначник матриці грама дорівнює нулю? Тому що
F1FK – це бази з підпростору U, а вектор X до підпростору U відноситься, отже, система векторів F1, F2 і так далі, FK, X, вона буде лінійно залежною. А ми з вами минулий раз розглядали властивість, що визначних матриці грама від лінійно залежної системи векторів дорівнює нулю. Значить, якщо визначник оцієї матриці грама від базису плюс вектор х дорівнює нулю, то, вочевидь, оце співвідношення у нас виконується. Значить, тут все доведено в цій частині, якщо вектор х належить до підпростору У. Тепер далі. Якщо вектор х до підпростору У не належить, якщо вектор х до підпростору У не належить, тоді ми можемо застосувати теорему 114. Давайте подивимось, про що теорема 114. Теорема 114 – це про метод Якобі. Значить, і тут у нас що виходить? Значить, дивіться, якщо у нас є підпростір ВК, який породжується векторами F1, FK, тобто можна вважати, що це є базис, так, цього підпростору, то наступний вектор, ну або от дивіться, у нас коефіцієнт біля зараз хвилинку. Так, зараз давайте повернемось назад. Значить, що ми тут маємо? Значить, ми можемо застосувати теорему до підпростору U плюс X. І отримуємо. Так, ну, давайте дивитися. Значить, у нас що виходить? Квадрат ортогональної складової – це є не що інше, як скалярний добуток, скалярний квадрат ортогональної складової. І оце у нас дорівнює... Так, іди. І це дорівнює частці визначників. Чому частка визначників? Тому що у нас тут за теоремою 114, ще раз давайте до неї повернемось. Значить, за теоремою 114 ось у нас коефіцієнт біля вектора є n. Да? Тобто у нас оце вже побудовано, а коефіцієнт біля n, бачимо, буде ось такий. Так. Да, зараз. Що? Значить, ну, давайте так, можливо, якби було більш така спокійна обстановка, ми просписали на дошці. Ну, коротше, теорема має місце, вибачайте, мабуть, зараз трошки заплутався, ну, тобто це твердження виконується. Подивитися теорема 114, там треба глибше подивитися на неї, і тоді все буде зрозуміло. Далі, означення... Так, по цьому є питання? Давайте, щоб... Дівчатки, мальчики, питання є? Хто там? Ні, немає. Та я гадаю, що ні. Тобто, ну, по факту, знову ж таки, тут треба запам'ятати, що ви можете застосовувати ось цю формулу. І в практичних заняттях, хто вже робив, бачив, приклад на це є. Просто ви застосовуєте цю формулу і все. Значить, далі, тоді означення 112. Означення 112 про паралелепіпед, побудований на векторах А1 і так далі, АК. Це називається множина всіх лінійних комбінацій оцих векторів, яких координати лежать в межах від 0 до 1. Да? Тобто геометрично це ви можете намалювати або паралелограм, якщо два вектори, або паралелепіпед в звичайному тривимірному просторі. І от якщо ви кінець вектора, всі кінці оцих векторів помістити в одну точку, то всі вектори, які лежать в кінці початки векторів, якщо помістити в одну точку, то всі кінці векторів, які лежать всередині цього паралелограму, вони утворюють оцей паралелограм.
Значить, основою ковимірного паралелепіпеда буде у вас К-1 вимірний паралелепіпед, а його висотою довжина ортогональної складової того вектора, який ви додаєте. Значить, і тоді об'ємом К-вимірного ДК більше рівно 2 паралелепіпеда називається добуток об'єму його основи на висоту. Ну, тобто, як звичайна геометрична інтуїція. А об'ємом одновимірного паралелепіпеда будемо називати просто довжину цього вектора. Значить, тоді у вас об'єм паралелепіпеда будемо позначати просто волум П. Об'єм паралелепіпеда П. Так, і перша теорема доводиться про те, що об'єм паралелепіпеда побудованого вектора А1 і так далі АК, це є не що інше, корінь квадратний з визначника грама цієї системи векторів. Теорема доводиться по індукції і з використанням попередньої теореми. Але, щоб інтуїтивно було зрозуміло, наприклад, три вектори в звичайному тривимірному просторі, коли у нас об'єм дорівнює нулю. Об'єм дорівнює нулю, коли ці три вектори будуть у нас компланарні. Да? Значить, якщо три вектори компланарні, то ці вектори утворюють лінійно залежну систему векторів, а тоді визначник грама цієї системи векторів у вас буде рівний нулю. Да? Тобто все нормально сходиться. Так? Хорошо, питання є? Давайте по цьому, якщо є питання, задавайте, якщо ні, будемо рухатись далі. Питання? Немає. Немає, добре, дякую. Тоді теорема 126. От теорема 126, вона надзвичайно така цікава і гарна. Вона, ну зараз проговоримо і тоді поясню, в чому її зміст. Значить, нехай вектори А1, А2 і так далі, АН виражаються через вектори деякого ортонормованого базису Е1 і так далі, ЕН за допомогою матриці А. Так? Тобто, іншими словами, нехай у вас задано ортонормований базис Е1 і так далі, ЕН. Ортонормований базис, нагадую, це той базис, в якому у нас скалярний добуток має свій звичайний вигляд, тобто сума добутків відповідних координат. Значить, і А – це матриця переходу від базису до цієї системи векторів. Причому у вас скільки векторів в базисі, стільки у вас і векторів в системі А. Тобто інша матриця А, по суті, це що таке? Це матриця, складена з координат векторів А1, А2 і так далі, АН, да? І стовпчиків цих векторів в базисі, в ортонормованому базисі. Тоді виявляється об'єм паралелепіпеда, побудованого на цих векторах, це є модуль визначника матриці А. Це є модуль визначника матриці А. Що це означає? Це означає одне, що у вас є геометричний зміст, що таке визначник матриці. І він у нас з вами збігається з геометричним змістом мішаного добутку. Так? Пам'ятаєте, коли ми розглядали тривимірний векторний простір, брали мішаний добуток трьох векторів, і це ми доводили, що це у нас був модуль мішаного добутку, це якраз і був об'єм паралелепіпеда, побудованого на оцих трьох векторах А1, А2, А3. Значить, це все виявляється є не просто так, а виконується для будь-яких N вимірних підпросторів. Да? Значить, дивіться, що у вас виходить. Що для одновимірного простору це просто є координати цього вектора, да? Тому що одновимірний векторний простір – це один вектор в базисі і просто координата. Тобто модуль цієї координати – це буде довжина, якщо у вас вектор Е1 буде
мати довжину 1. Да? На площині це визначник двох векторів буде давати площу паралелограма, побудованого на цих векторах. Там десь у розрахункових роботах це було. В тривимірному просторі просто виберете визначник цих векторів, це буде об'єм. Да? В чотиривимірному це буде якийсь гіпероб'єм і так далі. Ну і що тут можна записати, що доведення випливає з того, що матриця Грама системи векторів А1 і так далі, АН, це буде, дивіться, оскільки у вас про матрицю Грама, пам'ятаєте, у нас було твердження, зараз ми його знайдемо. Ось у нас було твердження, да? Тобто якщо ми маємо Е1, Е ортонормований базис, F1 і так далі, Fn деякий інший базис, або можна розглядати навіть це просто система векторів, то у вас матриця Грама, це оскільки базис є ортонормований, то його матриця буде одиничною, і ми маємо ось це співвідношення. Так само ми будемо мати ось тут оце співвідношення. Будемо мати оце співвідношення. А тепер шукаємо визначник. Наш визначник матриці Грама – це дорівнює добутку оцих визначників. Визначник транспонованої матриці дорівнює визначнику самої матриці. А отже, звідси випливає, що визначник матриці А якраз і буде дорівнювати корню квадратному з визначника матриці Грама. А якщо у вас А за теоремою 125 визначник матриці Грама, це і буде якраз об'єм паралелепіпеда побудованого на векторах А1, АН. Так, з цього приводу питання є? Давайте, хто там? Дайте відповідь. Є питання чи немає? Ні, немає. Немає, добре, дякую. Ну і останнє, да, останнє на сьогодні, про що ми поговоримо, це останнє на сьогодні, що ми поговоримо, це евклідові ізоморфність евклідових просторів. Наші два евклідові простори Е та Е' називаються ізоморфними, якщо існує ізоморфізм їх як звичайних векторних просторів, який зберігає скалярний добуток. Да? Тобто у вас ізоморфізм векторних просторів має... Тобто простори мають бути не просто ізоморфними, а ще має зберігатися скалярний добуток цих просторів. Ну і теорема 127, що два довільні два евклідові векторні простори однакової скінченної розмірності, вони завжди є ізоморфні. Вони завжди є ізоморфні. Доведення будується як і стандартне доведення в теоремі 48 про ізоморфізм векторних просторів. Єдине що там ізоморфізм векторних просторів був, точніше, там базиси ми брали довільні, а тут при доведенні ми маємо брати базиси ортонормовані. Тобто ортонормований базис має переходити в ортонормований базис. Ну, на цьому, на сьогодні, в принципі, все. Якщо у вас є питання, задавайте. Якщо питання нема. Давайте, питання. Є у вас питання? Ні, немає. Що там, хто дивиться у нас в чат? В чаті є питання? Ще чекаємо, питань нема. В чаті немає. Немає, добре. Давайте, у нас час є, можемо трошки... Добре, я тоді запис зупиняю.